Отже, що зараз у 2023 році, що починаючи з 2014 року, Російська Федерація, окупаційна держава, роздає на тимчасово окупованих територіях, що власні паспорти, що, наприклад, інші документи, які відповідно до чинного законодавства України, а також згідно з існуючою міжнародною практикою у рамках політики невизнання, є нечинними, тобто діє так звана презумпція нікчемності даних актів. В принципі, можуть бути винятки, однак вони діють у дуже вузьких сферах, і тільки, наприклад, для того, щоб зафіксувати факт народження або смерті цивільного населення, а також в інших інтересах для захисту прав людини. У випадку, якщо цивільному населенню, що знаходиться на окупаційній території, потрібні дані документи для того, щоб реалізовувати свої, в тому числі і основоположні права та обов'язки, вони, це цивільне населення, мають брати такі документи, і це не буде розтлумачено, як, наприклад, колабораціоністська діяльність або інше сприяння окупаційній адміністрації, тому що це, зокрема, пов'язано із реалізацією фундаментальних прав.